Так, час дійсно невблаганний, за ним, потрібно стежити. Наш гість вже у студії, він пунктуальний, знає про це Тарас Семенюк, політолог. Доброго ранку, добрий пане Тарасе. Доброго ранку. Так, ну і будемо говорити про санкції щодо Росії. От, запроваджено вже санкції на Росію через арешт Навального. На вашу думку, до чого це призведе взагалі? Треба розібратися, найперше, якого характеру ці санкції. Я ще не мав нагоди подивитися сам текст санкційного листа, але можу сказати, що це є, в принципі, цілком очікувана реакція західного світу на Навального. Так, ми знаємо, що стилістика поведінки Російської Федерації всередині в себе в країні щодо активістів, щодо протестів, так, вона є доволі такою жорсткою, порівнюючи в Україні, що в нас взагалі, ну, скажімо, інколи активісти провокують. Так. Інколи активісти провокують правоохоронців на силу, там знімають, я бачу, оці, до прикладу, останні жилети знімають, каски знімають, б'ють правоохоронців. Так, правоохоронці, хоча можуть застосувати силу, вони цього не роблять. В цьому є різниця України і Росії в підходах до розуміння прав людини і того, що громадяни мають право на протест. Натомість в Росії всі говорять про право на протест, але влада цього не розуміє і не хоче бачити. Тому в цьому є різниця України і, скажімо, іншого пострадянського простору. Зрештою, реакція Заходу є очікуваною, так? Навряд чи це вплине на правовий статус Навального, його не звільнять. Так? Він буде залишатися далі в цьому, скажімо, в тюрмі, але це є сигнал Путіну того, що Захід не буде миритися, скажімо, з порушеннями прав людини, особливо опозиційних політиків в Російській Федерації. Ще раз, це є один з інструментів реакції, так, але не впливу на Росію. А як вони як Захід може вплинути на Росію? Захід може максимум, що вплинути, це економічні санкції, фінансові санкції, це зрештою те, що зараз діє по Донбасу і по Криму, коли Російська Федерація не має доступу до дешевих коштів, тобто до кредитів, і плюс до технологій, які вона може застосовувати для, ну, скажімо, для своєї економіки. До речі, от, пане Тарасе, от я хочу зараз це уточнити, що під санкціями опинилися, зокрема, генпрокурор Росії Ігор Краснов, глава слідчого комітету Росії, керівник Росгвардії, очільник Федеральної служби виконання покарань. Тобто, як ми бачимо, от люди саме, які знаходяться у правоохоронних органах. Ми розуміємо, що мова йде про, мабуть, заморозку їхніх активів, ускладнений шлях до виведення цих активів, бо переважно всі росіяни, олігархи, свої активи в західних банках. Так, тобто в активах в Європі і в інших країнах. Тому це буде ускладнено. Це те, що основна ціль і філософія санкцій – це змусити Росію присмирити свої агресивні апетити щодо сусідів і, зокрема, щодо своєї внутрішньої політики. Це важливо для Заходу теж, тому що вони глобально, як і Захід, так і Росія, вони, скажімо, шукають діалогу. Так. І це видно по Байдену, це видно, скажімо, по європейських країнах, що вони не хочуть Росію ізольовувати умовно. Але це такі превентивні методи, які би мали заставити Путіна піти на переговори і йти на певні поступки. На вашу думку, заставить це його? Ну, ми бачимо, що, зокрема, по санкціях щодо Криму і Донбасу, Росію це не зупинило. Ми бачимо, агресивна політика Кремля на Донбасі триває. Ми бачимо, що в Криму Крим далі залишається окупований. Тобто поступок в цьому питанні, на жаль, немає. Можна говорити про те, що санкції діють чи не діють. Очевидно, що вони мають вплив на економіку. Так? Тобто економіка в Росії пригальмувалася. Так? Тобто вона вже не є такою динамічною, як була раніше. Але це означає те, що потрібно, скажімо, продовжувати санкційну політику і вимагати від Росії, очевидно, реальних кроків, по, принаймні починаючи з Донбасу, вже потім, а потім щодо Криму. Так. А скажіть, на вашу думку, от давайте повернемося трошки до України. У нас на Медведчука санкції. Закрили канали, які йому належали, так, і, в принципі, ввели санкції. Далі Оксана Марченко йде в політику. Що вона там забула? Ну, це цілком логічно, що Оксана Марченко йде в політику. Я думаю, що це є продовження цієї лінії. Ми розуміємо, що Віктор Медведчук не має такого рейтингу, який би міг умовно підсилити ОПЗЖ, хоча в них позиції, згідно останньої соціології, є доволі таки, ну, я би сказав, досить непогані.
частково вони сформовані, цей рейтинг сформований на основу телеканалів, про які ви згадали. Так. Але зараз буде відбуватися певні, в самому ОПЗЖ завжди були певні якісь такі інтриги і розколи, тому що була група Медведчука, була група Бойка, і вони між собою теж змагалися. І між собою у них були якісь? Очевидно, в «Голосі» є свої, в партії «Голос» є свої розколи, в партії «Європейська солідарність» там щось три групи взагалі є. Я вже не говорю про «Слуг народу». Так? Там абсолютно фрагментована фракція. Тому розколи, фрагментація у фракціях – це річ нормальна, демократична. Єдина яка фракція, десь, мені здається, в парламенті не є там поділена, це, мабуть, «Батьківщина». Там все зрозуміло. Там все зрозуміло, на Юлії Тимошенко все тримається. Тому я думаю, що історія – це тільки початок певного ребрендингу ОПЗЖ. Очевидно, їхня аудиторія – це є «Схід» і «Південь». Ну, і Оксана Марченко, як жінка, вона доволі така харизматична, це треба визнати. Так? Я думаю, що основна ціль ОПЗЖ – це її виставити на передній план, і щоб вона таким чином була розпочала нову політичну кампанію от всієї партії. Слухайте, тому, Оксані вони... Марченко вже пророкують, що вона там може стати першим жінкою президентом взагалі. Ну, це, ви... ви ж розумієте, це, так. Це така сама історія, типу, як давайте говорити про а чи можна Зеленського відправити, чи можна Зеленському оголосити імпічмент, теп, що так, ОПЗЖ... Риторика така. Риторика. Просто. Це абсолютно інформаційна така кампанія для того, щоб... Так, зачекайте, ж підписи ж вже збирав Ківа. Ви зрозумієте. Підписував бумаги. І процедура імпічменту – це надзвичайно складна штука. Ну, це неможливо так. Провести одним махом, так? Потрібно мати більшість конституційну в парламенті. Де ОПЗЖ збере таку більшість? Очевидно, ні, що ні. Зараз тому навіть якщо і би була більшість парламентська, все одно ОПЗЖ не має таких потужностей, щоб запустити цей процес. Тому і потрібні серйозні підстави для того, щоб оголосити процедуру, розпочати процедуру імпічменту. І вона ще може тривати роками. Зумієте, тобто це не простий процес. А зараз це виглядає така лякалка, страшилка, знаєте, тобто давайте запустимо імпічмент, щоб Зеленський там боявся. Ну, це ніби гучні заяви, які нібито ОПЗЖ так реагує на такі санкції. Ну, це суто для інформаційного впливу, для інформаційного тиску таким чином. А от взагалі, якщо ми повернемось так до Оксани Марченко, на вашу думку, чи є у неї, ну, взагалі перспективи стати хорошим політиком? Я думаю, в кожної жінки, яка має певну ціль, завжди будуть якісь цікаві перспективи. Тут лише питання пошуку інструментів, щоб реалізувати підтримка, ці перспективи. Підтримка, команда, у неї може з'явитися? Ми маємо подивитися, як буде ОПЗЖ реагувати на ці. Ми ж, я вже говорив, що там є теж свої певні розколи, і до чого вони призведуть, і яким чином вони можуть впливати на єдність самої партії, це поки невідомо. Ну, подивимося, час нам все покаже. Так. Слухайте, а от питання щодо Петра Олексійовича. Чи можуть бути впроваджені якісь санкції проти нього? Тому що зараз Петро Олексійович, ну, кажуть, да, сам у себе купив телеканал «Прямий», хоча він належав іншому. Чи може бути він наступним? Президентом маєте на увазі? Те, що Медведчук сказав? Ні, це підпасти під санкції. А, під санкції? Ну, я не думаю, що будуть входити. Тому що ви розумієте, з одного боку, санкції, вони роблять, так би мовити, сигналізують, що людина співпрацює умовно. Ті ж санкції по Медведчуку, які би за колабораціонізм, за співпрацю, фінансування умовно там так званих терористичних груп. Так? Порошенка звинуватити в цьому, ну, я не бачу просто сенсу. Та й зрештою немає сенсу Зеленському боротися проти там умовно опозиційних партій. Тому що це може повернутися йому в мінус теж. Тому що Порошенко, ми прекрасно розуміємо, він має свою частину електорату. Так. І ти тільки дай можливість... Веди там проти Порошенка санкції, почнеться одразу масова кампанія про зраду, про там переслідування політичні. Ми ж бачили, були в нас кримінальні справи по Порошенку. Так. Чим це все завершилося, ми всі прекрасно знаємо. Там щось було 17 справ, і він це грамотно конвертував в політичну комуніну, скажімо, в цей в політичний такий тандем. Я пригадую, випадок був колись в Італії. Сільвіо Берлусконі, коли його засудили там до року виправних робіт за сексуальні всякі історії. Так, було там, була така. І я пригадую цей момент, бо я тоді якраз навчався в Італії, і він прийшов перший день на виправні роботи, тут зібрали журналісти, все, і йому задають питання, от як так? Ви президент, бо там прем'єр-міністр, називають президент, лідер там партії, там багата людина, йде служити ось там цим бідним людям. Знаєте, що він каже? А це приклад кожному політику. Всі мають робити так, як я. Іти служити своїм виборцям.
Клас. Все, він обезброює моментально. Тобто майстерність політичної комунікації, так, конвертації негативу в позитив, це те, чим повинні займатися, ну це тим, чим займаються, скажімо, фахові політики з досвідом. І Порошенко в цьому плані, він абсолютно знає, як це конвертувати, так, на свою користь. Тому лишній раз тиснути на нього, там, я не знаю, якось давати йому привід для умовно маневру, так, я думаю, що це не буде правильною стратегією. По Медведчуку тут дещо інша історія, тому що тут все-таки проросійський фактор зв'язаний, який шкодить національним інтересам України. По Порошенку я поки таких не бачу. Але знову ж таки, це питання до правоохоронних органів. Якщо повернутися так до питання санкцій, взагалі ми сказали, що зараз на Росію, навіть при цих санкціях, що ЄС ухвалила, в принципі, реакції жодної не буде Росії. Що потрібно, які важелі тоді переконають Росію? І взагалі, як на неї можна тиснути? Росію складно переконати в чомусь, лише в тому, Росія піде на поступки тоді, коли ти прийдеш, вклонишся, станеш на коліна, скажеш, пробач, я винуват, я винен, давай дружити. Так. Тобто навіть Європейський Союз не має таких важелів, так? Ну, є економічні важелі, але всі прекрасно розуміють, що Росія не є договороздатна така країна, що стосується особливо її національних інтересів, політичних, наголошую, так? Тому що економічні інтереси Росії зовсім інші. Але от політичні, геополітичні, тут з Росією складно домовлятись. Ну, візит пана Бореля, Верховного комісара Європейського Союзу з зовнішньої політики, в цьому є свідчення, в цьому є показник, коли він їхав туди і його фактично розбили в пух і в прах. В цьому плані Борель представився як дуже слабкою такою, називаємо це, фігурою. Mm-hmm. Да? Тому в цьому плані я думаю, що немає таких прямих, окрім економічних санкцій, інших якихось важелів. Це або йти на поступки в питаннях геополітики, угу, або, я не знаю, шукати інші просто механізми. Ну, от, до речі, сам Навальний, він говорив про те, що санкції мають стосуватися саме російських олігархів, так? Ну, як ми бачимо, що не дуже вони більше посадовців зараз стосуються. Можливо, в чому він тут був правий, що потрібно саме на олігархію тиснути? Ну, тому що олігархи – це є основа системи правління Путіна. Так, забери олігархів і все повалиться. Тобто акцент, це його оточення, так? Його оточення. Акцент на те, що коли олігархам прикриють краник, доступ до фінансових ресурсів, вони почнуть хвилюватись, так, і будуть тиснути на Путіна, або це зможе призвести до зміни режиму. На це основний акцент, так? Але Путін за всі ці роки вибудував таку структуру, особливо силового варіанту, яку повалити дуже складно. І навряд чи, скажімо, умовно, якщо піде Путін, умовно, там Навальний стане президентом, гіпотетично, так? Навряд чи зміниться сама структура влади. Тобто, ось ця вертикаль, перепрошую, вона вертикаль силова в нас залишиться. Але ж і дійсно, от ми бачимо, так, що навіть у тій же Росії багато вже люди почали виходити на вулиці, вже почали підтримувати Навального, так, вже у нього свої прихильники з'явилися, і все одно, ну, тобто там взагалі не зважають на думку людей, так, на якусь справедливість, ми на якісь справедливі рішення. Ми розуміємо, що Росія має дещо інший уклад так званого, скажімо, управління держави. Наприклад, відома соціолог Лія Грінфельд написала книгу, яка називається «Націоналізм. П'ять путей к современності». Вона описує п'ять різних моделей націоналізму, які працюють в різних країнах. І кожна, яка має свою, там, скажімо, ціль. Наприклад, там громадянський націоналізм, під неї там вона підписує різні країни, там Сполучені Штати, так, де ціллю стоїть фактично захист прав людини, демократія, свобода слова, так званий громадянський націоналізм, що об'єднує різні раси, різні культури в одну, так би мовити, націю. І по Росії вона має окремий свій, так би мовити, свою думку. Вона каже, російський націоналізм зрозуміти дуже складно. По-перше, з побудови вертикалі влади, і з другого того, що люди ніби хочуть свободи, а з іншого боку, таке раболепія, таке сліпе підпорядкування і бажання, щоб тобою керували силою, оце нікому не зрозуміло. Як то кажуть, це дійсно феномен. І вона пише про так звану руська душа. Її дуже складно зрозуміти. Про це Пушкін колись писав. Так? Тому в цьому плані Росію складно зрозуміти, але ми розуміємо прекрасно її апетити, геополітичні
політичні, так, особливо, що це ж впливає на інші держави, так? Ну, Путін в 15-му році ж сказав, що вся мета Російської Федерації сьогодні – це є повернути Україну до єдиного політичного простору, де є Білорусь, де є Росія, де є інші країни пострадянського простору, тому що Україна вибилась з цього процесу, вийшла і обрала вектор абсолютно прозахідний, проєвропейський. Тому основна мета, глобальна мета Росії – це не розпочати війну з Україною, а змінити політичний ландшафт в країні, щоб, умовно, ми з демократії повернулися до авторитаризму. Так. Щоб в нас не працювало, щоб в нас мітинги теж проходили так, як в Росії, з кров'ю, з кийками, щоб правоохоронці дозволяли собі будь-яке свавілля по відношенню до мирних протестувань. І це не дай Боже, щоб так сталося, ми вже знаємо, чим це завершиться. В нас ж цього зараз немає. І це найбільше хвилює Кремль, тому що це є модель, як знаєте, таке гарне слово, подражання, модель подражань для самих росіян. Тобто вони бачать, що це можливо. І Путіну це не вигідно, щоб бачити, що в Україні працює зовсім інша модель в стосунку з громадський активізм і правоохоронці. Тобто тут є моменти, але пошук моделі ідеальної триває, а там гра в одні ворота. Тобто ти вийшов на мітинг, ти отримав свої, там, скажімо, кілька діб у в'язниці, і все. Білорусь те саме в цьому плані. Тобто ми розуміємо, що їх хвилює от успішна модель, демократична модель України. До речі, Україна – єдина країна в пострадянському просторі, де вибори відбуваються в демократичний спосіб, прозоро, і до влади приходить опозиція. Не залишається те саме, а приходить опозиція. Це є показник того, що процеси в країні відбуваються за правильним сценарієм, демократичним сценарієм. Ну, і це радує, це не може не радувати. Слухайте, мені здається, доречно зараз згадати ще справу Стерненка, резонансна справа. І може ця справа сильно вплинути на рейтинг Зеленського, що завадить йому піти далі на другий срок президентства? Справа Стерненка складна. Це абсолютно заполітизована сьогодні історія. Ми прекрасно розуміємо, що роль Стерненка в патріотичних змаганнях визнана історією. Так, тобто він в Одесі відзначився в захисті України, української мови і, скажімо, боротьби проти окупантів. Але окрім цього, є і інша ситуація, інша сторона Стерненка, про яку ми чули в суді. Тобто, як мінімум, є три справи кримінальних по ньому. Це є за викрадення, це є за напад на людину з подальшим вбивством, так? Умовно, виходячи з самозахисту. І третя справа, якщо я не помиляюсь, там теж щось пов'язано з таким порушенням закону. Тому тут абсолютно об'єктивно має працювати суд. Я розумію, коли активізм виходить на вулиці і протестується нормально. Але ми маємо розуміти чітко, що якщо людина порушила закон, твоя патріотична позиція, твоя, я би так сказав, твоя любов до України не має бути індульгенцією від порушення закону. Просто розумієте, тут є такий тонкий нюанс, що справу заморозили аж на цілих 5 років. Тобто жив він собі, все було окей, а зараз якось знову і суд, і вирок. Я не знаю, чому саме підняли, але тут же ж справа не тільки ця, там же справа ще про напад на людину є, так? Так, так. І суд теж це розглядає. Розумієте, ми маємо фундаментально зрозуміти одну річ, що ні твоя патріотична позиція, ні твої подвиги там на Майдані чи десь в інших містах не є індульгенцією від того, що ти є відповідальний перед законом. Оце нам потрібно зрозуміти. Якщо ти герой, називаєш себе герой, іди на фронт і захищай там в лавах Нацгвардії, в лавах військових, так, захищай кордони. Тут патріотизм треба проявляти в інституціях. От коли ми політику заберемо з вулиці і переведемо в інституції, в парламент, в Кабмін, тоді ми можемо себе назвати державою, яка зростає в демократичних процесах. Натомість, коли ми повертаємо політику на вулиці, це означає, що є небезпека третього Майдану. Дійсно. А третій Майдан – це є небезпечно для національних інтересів, взагалі для захисту національного суверенітету України. Тому що Росія тільки очікує, коли ми будемо сваритись всередині. Коли нас розпитається ситуація. І, очевидно, і не дай Бог може статися така сама ситуація, як з Кримом або з Донбасом.
Так, ми це, чесно кажучи, просто було, чого я про Стерненка згадав, бо було страшно від цих мітингів, вже в соціальних мережах писали про те, що скоро буде третій Майдан. От я про це. Ну, ви знаєте, є гарячі голови, які хочуть третього Майдану, так, і вони, я нараз дискутую там з активістами, там поважними людьми, я кажу, так займіться тими, хто провокує. Якщо ви хочете мирний протест, ви їх приберіть. Це ж в ваших інтересах, щоб сам активізм не дискредитовувався. Вам же ж ніхто не забороняє ходити і протестувати. Я сам інколи ходжу на мітинги, так, коли мене щось не влаштовує. Але коли є провокація, ну її слід тоді якось працювати з тим, щоб її не було в майбутньому. Так, пане Тарас, ми вам дуже вдячні, що знайшли час, завітали до нас у студії. Друзі, у нас був у студії Тарас Семенюк, політолог. Я сподіваюся, що інформація була для вас цікавою, корисною та актуальною. Хочете бачити ще такі відео? Підписуйтесь на YouTube-канал «Правда тут». Ну і коли підписалися, звісно, не забудьте увімкнути дзвіночок, тоді точно нічого не пропустите. We'll be right back.